А чи могли б ви собі уявити водопад без ставка? І щоб виглядало це натурально, було мінімум обслуговування. Так, такі системи є, і сьогодні я вам про це розкажу. Це американська система Pondless, Pond Free, або як ми можемо називати, безставкову систему, або безпроводова система, як вам буде зручно. Розкажу про конструкцію, плюси-мінуси, типові помилки і про одну дуже цікаву фішку, яку ніхто не робить в Україні, і вона просто зірве вам мозок. Основна ідея системи – це ємність для води, покрита гравієм, всередині якийсь насос, який подає воду на водоспад, і вода постійно циркулює в цій системі. Ось вам цікавий приклад, як з одної тієї самої потужності насоса виглядають два різних переливних камні. На першому прикладі це в нас круглий камінь, водопад виглядає прикольно, дуже природньо, але поток води не яскравий, дуже тоненька струйка. Замовник нас попросив замінити, тому ми ставили плоский камінь. Сам камінь мені не дуже подобається, ми зараз так не робимо, але струя виглядає набагато краще з одною і тою ж потужністю насоса. І так, спрощені розрахунки, це буде дуже швидко, не виключайте, я вам дуже легенько все розкажу. І так, яка потужність насоса вам потрібна? Для дуже легкого водопаду вам потрібно приблизно 18 метрів кубічних води на годину на метр водоспаду. Для соковитого, більш гарного водопаду це вже приблизно 22-25 кубів. І для такого на метр водоспаду, і для потужного гарного водоспаду, особливо якщо у вас камінь не плоский, а якийсь круглий, то там потрібно потоку більше. І вам треба вже подавати порядка 30 кубів на 1 метр водоспаду. Або 3 куба на 10 сантиметрів. Далі рахую. Об'єм резервуара розраховується від тої кількості води, яка у вас буде єдиного моменту, знаходиться на водоспаді. Це дуже легко посчитати. Ви рахуєте довжину водоспаду, ширину, кількість води. Наприклад, якщо у вас 5-метровий струмок з водоспадами, і він шириною 1 метр, і води в ньому буде приблизно 5 см. Ми розраховуємо, що це в нас буде 0,25 куба. Тому я б рекомендував вам робити цю базу об'ємом 0,75-1 куб. Це два водоспади. Один з них завершив будувати вчора тільки 8 вечора. Це більше цікавий проєкт, який розвершується майже на 270 градусів, щоб його було видно з усіх боків. З цієї сторони водоспади і з іншої сторони повернути на будинок водоспад також. Так, саме цікава конструктив, як ми це робимо. Об'єм води ми вже прорахували, і цей об'єм ми рахуємо кількість акваблоків. Далі під ті акваблоки ми копаємо яму на 5 см ширше в кожну сторону. І не забуваємо викопати нижню точку для нашого колодця. Вирівнюємо, трамбуємо дно. Далі вкладаємо наш пиріг, це геотекстиль, гідроізоляція, геотекстиль. Далі вкладаємо колодець, пондвалт, як він називається, такий короб з башмаком, на який ми напускаємо зверху акваблоки. Встановлюємо акваблоки, все рівненько. Далі 2 метри до завершення котловани. Коли ви закидаєте плівку всередину на акваблоки і заповнюєте простір між ґрунтом, геотекстилем, ґрунтом і трамбуйте його. Другий метод – це коли ви заповнюєте всередину між акваблоком і гідроізоляцією, заповнюєте гравієм. Може пошкодити плівку, але теж працює. Але перший метод більш вдалий, більш рекомендований. Чому це треба робити? Тому що якщо залишиться простір, у вас не буде стабільності, ці акваблоки будуть шататися, в них не буде стабільності. Якщо все правильно зробити, на ці акваблоки навіть може заїжджати техніка, коли ви зверху насипите гравій. Це гусенична техніка, і це працює в великих об'ємах прудів. Далі ви підсоєдняєте, встановлюєте в ваш колодець Pond Vault, встановлюєте насос, підключаєте до нього трубу під нахилом, щоб вода в зиму стекла на водоспад. Далі будуєте водоспад. До водоспаду ще касатися не буду. Теж є дуже класна система, зовсім без бетону, швидке будівництво. Наприклад, я з одним напарником можу побудувати водопад, струмок довжиною 2 метри з базою приблизно за один робочий день. Тому пишіть в коментарях, якщо цікаво, ми до цього питання ще повернемось, я прямо покажу, як це будується. І ви будуєте водопад, і, собственно, все, ваша система готова. А ні, не готова. Ми не завершили з вами верх акваблоків.
Зверху на акваблоки нам потрібно насипати 5 см гравію, але відстань від акваблоку до верху ґрунту повинна бути мінімум 10 см. Тому вам або повністю заповнити гравієм, навіть вище, щоб закрити борта плівки, або по периметру встановити каміння. І бажано не квадратом, а зробити якусь непрямокутну форму, якщо ви не хочете цього по дизайну. Зробити щось кругле, десь згладити вугли, вийти за периметр акваблоків, десь зайти в акваблок, і це, в принципі, неважливо. Ви можете навіть систему, коли ми накриваємо частину акваблоків плівкою, наприклад, ви робите 10 акваблоків, тільки 5 з них буде по факту з гравієм, а інша може накрити плівкою, накрити зверху і підняти. Навіть так ми робили, якщо це вам потрібно. Хочу сказати, що в мене в голові просто тонни корисної для вас інформації. Я готов всім цим ділитися. Пишіть про це в коментарях, якщо вам цікаво. Щоб я просто знав, яке слідче відео мені робити і що цікаво моїм глядачам. Я можу зробити 3D, можу зробити якийсь корисний калькулятор для вас в виді таблички, щоб ви могли робити свої розрахунки легше. Тому пишіть, питайте, я хочу з вами спілкуватися. Давайте. І так, плюси-мінуси. І головний плюс – це мінімальне обслуговування, якщо порівняти з прудом. У вас нема чаші, нема там водоростей, не треба слідкувати за прозорістю води. Далі, якщо вода буде повністю непрозора, на водоспаді ви цього, чесно, не сильно і помітите. Вам треба додавати хімію, у вас вода знаходиться під сонцем, і ваша чаша, ви візуально не бачите ніяких там проблем, обростань, навіть якщо там є іл, візуально ваш участок завжди буде виглядати гарно. Другий плюс – це, звісно, вже безпека. Тому що, якщо у вас є діти і твої якісь тварини, ви переживаєте, щоб не впав ваш пруд, ця система для вас ідеальна. Третій плюс – це, звісно, випаровування. У вас його буде мінімально тільки за счет розбризгування і водоспаду. З самої бази вода особо не випаровується. Четвертий плюс – це те, що ви можете в будь-який момент виключити водоспад і поїхати відпуском. Після довгої паузи, коли включите, ви відчуєте неприємний запах, але це буде буквально перші півгодини, і далі водопад буде працювати так, як працював до цього. З прудом це майже неможливо. Якщо ви виключите і поїдете відпуску на 2 тижні, коли ви приїдете, вас буде очікувати зелена калюча. А в безставковій системі все дуже просто і швидко. Ну і тепер мінуси. Ну, з очевидного, що ви там зможете скупатися, ви там не посадите підводні рослини, такі як ніфеї, ви там не поселите рибу, і у вас не буде зерководи. Але тут є та сама фішка, про яку я вам обіцяв, яка просто взірве мозок, я впевнений, що в Україні такого ніхто ще не робив. По суті, ми можемо зробити з вами ставок в ставку. Ми прямо над акваблоками, ще до гравія, можемо поселити плівку, починається від водоспаду, а далі скільки ви хочете. Єдине обмеження, що ці другі шматок ви не повинні підходити близько до вашого периметра бази. Тобто я би відступив 20-30 см від нього, і далі ви стілите сплошний шматок плівки прямо від водопаду, щоб дуже плотно був від водоспаду. І далі ви можете приподняти його край за допомогою гравія, наскільки вам потрібно зробити його глибоким. Можна зробити дуже глибоким, але, як правило, це просто там, умовно, один слой гравія, сантиметрів 5. Далі ми все це покриваємо гравієм, і в цьому місці вода не буде уходити скрізь гравій, вона просто буде розтікатися і по вашому периметру перетікати за приділ. Можна робити прямо стрічку, я додаю вам тут приклад. Дуже цікавий і виглядає прямо як річка, великий об'єм води, але під ним велика кількість акваблоків. І це так називаємо фейковий пруд. Цікава ідея, є багато застосувань, а саме круте, що як тільки ви виключаєте воду, вся вода з цієї чаші, вона виліться вниз. І навіть якщо там будуть якісь водорості поселяться, щось вам не подобається, ви виключили, воно постояло кілька днів під сонцем, висушилось, всі водорості здохли, ви включили воду, і воно змиється вниз, там бактерії його з'їдять. І у вас буде, як нова чаша, ну, може прийтись кёрхером.
Експлуатація і зима. Автодолив сильно спростить вам життя, повірте мені. Друге, взиму. Взимку вам, якщо у вас насос на гарантії і ви хочете її зберегти, ви повинні відкрити насос і забрати його в тепле приміщення, можливо, поставити якесь відро його з водою. Не для всіх насосів це необхідно, але для деяких необхідно, читайте інструкцію від виробника по зберіганню вашого насоса. Далі, або ви залишаєте його внизу, але якщо внизу, ви повинні переконатися, що в вашій трубі не залишилось води. Тобто ви повинні або не мати обратного клапану, або якщо маєте, то відкрутити, щоб вода спустилася. Також взимку ви можете включати його, щоб вода у вас циркулювала. Це дуже цікаво виглядає, особливо якщо у вас є освітлення, особливо якщо кольорове освітлення. Виглядає дуже круто, але переконатися, що вода не буде переливатися за периметр пруда. І вода там повинна циркулювати постійно. Якщо виключити і у вас вода збережеться в трубі, то труба взиму може сильно пошкодитися. Навіть якщо це флекс, він буде м'який перші 3-5 років, а після цього він все одно трісне. Якщо ви помітили, що серед сезону ваш водоспад почав протікати, швидше за все це не дирка. Переконайтесь, перевірте свій периметр пруда, периметр водоспаду. Чаще за все це просідання краю плівки, або хтось наступив, або корінь переліз через плівку і штовхнув її вниз, або камінь під ним погано протрамбували ґрунт, або йде десь вода, починає під нього підмивати, і камінь штовхає плівку вниз і переливається через край. Також буває сильне розбризгування, і дирку вже шукаєте в останню чергу. Хоча я зустрічав дуже багато моментів, коли білки, миші, кроти прогризали дирку в плівці. Для цього теж треба бути готовим. Не залишайте пусті порожнини не за плівкою, не поверх плівки. Під камнями повинен бути або гравій, або піна, або щось ще, щоб там не була домівка для якогось гризуна, який потім обов'язково зробить дирку в вашій гідроізоляції. Потім, коли підняли каміння, обнаружили, що дирка тут не одна. Багато дирок, сотні, три великих і сотні маленьких. Розуміло, десь тут вода на пів метра вище. Під водою це тварина, це, мабуть, нутрія, бондатра. Щось таке залізла і зробила собі там норку і порвала плівку. І зараз типові помилки, які ви можете допустити при будуванні безставкової системи Pondas. Це те, що ви зробили недостатній об'єм. Повірте, це дуже неприємно, коли ви включаєте водоспад перший раз, і він починає хапати повітря до того, як ваш струмок і водопад заповнився водою. Після цього ви починаєте, насос хрюкає, ви починаєте доливати воду, слухати ці хрюкання. Потім перестав хрюкати, але потім ви виключаєте, і вся зайва вода починає переливатися через борт. І так буде кожного разу, повірте, ви дуже пожалкуєте про те, що не зробили правильний об'єм для вашої бази. Краще зробіть з запасом. Третій мінус – це використання жорстких колін, фітінгів. Краще зробити взагалі без фітінгів, тому що ви втратите напор. Особливо, якщо буде використати тройники або коліна 90 градусів, це вам нашкодить. Також помилка, що не використання зворотнього клапану. Це як і плюс, так і мінус, але з мінусом те, що у вас водоспад буде запускатися довше, будуть зайві звуки, яких ви не забажаєте. В деяких ситуаціях це важливо. І головна помилка – це не враховувати високі рівні ґрунтових вод. Якщо ви будуєте десь під Києвом, ця проблема вам буде дуже актуальна, тому що прибирати і мити цей високу систему треба, як правило, навесні. А навесні у вас максимальний рівень ґрунтової води, і ваша вся ця система, коли ви відкачите воду, може почати спливати разом з блоками, якщо зверху буде недостатньо каміння і гравія. А як правило, його буде недостатньо, тому виберіть дуже вдалий момент для його прибирання. Сподіваюся, що вам сподобалася безставкова система. Такого я в Україні ще не бачив. Якщо я не прав, напишіть мені про це в коментарях. Також напишіть, якщо вам потрібні додаткові розрахунки, додаткові формули. Я задоволений з вами цим поділюсь, я всім відповідаю. Підпишіться, мотивуйте мене частіше записувати для вас відео. Всім пока!